Одеса в суцільній облозі силовиків. Нині річниця трагедії, що сталася 2 травня 2014 року на тамтешньому Куліковому полі. Тоді під час вуличних сутичок спочатку, що їх спровокували під прикриттям зрадників із міліції озброєні сепаратисти та пожежі в подальшому в будинку профспілок загинули 48 людей. До місця загибелі проукраїнських активістів нині люди несли квіти. Водночас на тому таки Куликовому полі, не ховаючись, сьогодні ж знову волали адепти Запорєбріка. Чи вдалося їх утихомирити, Сергій Осадчук розповість. Куликове поле, де 5 років тому стояв антимайдан, 2 травня вже традиційно зранку обгорожений залізним парканом. Тут працюють фільтраційні пункти з металодетекторами. Підозрілих осіб перевіряють іще на в'їзді до Одеси. Доглядається практично весь транспорт, який заїжджає. Не то, щоб ми контролювали заїзд всіх осіб, хто заїжджає в наше місто, і перевірялися на заборонені предмети весь автотранспорт. Поліція заздалегідь попереджає всіх, хто збирається брати участь у масових заходах, жодної забороненої символіки. Але на Куликове поле все одно приходять провокатори в одязі з радянською символікою та російським триколором. Уже за кілька хвилин пояснюють свій учинок у райвідділку. 2 доставлених до райвідділку за використання забороненої символіки. Це був чоловік, який проведена провокаційна бесіда, і по неповнолітня дівчина, знову ж таки, використання, тому був складений адмінпротокол. На Куликовому полі подекуди виникають сварки між представниками різних політичних сил. Однак поліція діалогу швидко розводить опонентів по різних кутах. А це імпровізований меморіал поблизу Соборної площі. Тут зібралось понад 200 людей ушанувати пам'ять загиблих активістів Єромайдану. Ігоря Іванова та Андрія Бірюкова вбили з вогнепальної зброї. Так випало на долю цих хлопців, що їхні смерті збурили всю Одесу і буквально там на протязі там півгодини, години в центр міста з'їхалось дуже багато небайдужих одеситів, які поклали край цим намаганням цієї руської весни. Тобто сценарій був поламаний. Після цивільної панихіди 4 капеланів правлять поминальний молебень. Останніми до пам'ятного знака підходять батьки загиблих. Намагаються уникнути уваги та камер, підтримують одне одного. 2 роки тому на цьому місці встановили меморіальну дошку. Одесити сподіваються, що зрештою тут з'явиться вже не імпровізований меморіал зі стрічками на паркані, а гідний пам'ятний знак. Сутички 5-річної давності були наймасовішими за новітню історію Одеси. Вони почалися біля Соборної площі, де проукраїнські активісти разом із футбольними «Ультрас» мали розпочати марш за єдину Україну. На них напала група людей з антимайдану. Використовували шумові гранати та навіть зброю. Тоді в центрі міста загинули 6 людей. Одесити почали збиратися на Куликовому полі. Від коктейлів Молотова, що летіли з обох сторін, спочатку запалали намети, а потім і будівля профспілок. Унаслідок отруєння чадним газом та падіння з висоти загинули ще 42 людини. Розслідування одеської трагедії триває й досі. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, 2+2.